часом Сенат США може розглянути визнання Росії державою-спонсором тероризму вже наступного тижня. І політики США вважають, що проголосити подібний статус для Російської Федерації критично важливо. Не лише тому, що Російська Федерація дійсно є країною-терористом, і це просто буде підтвердження, а й тому, що таке визнання спровокує новий виток санкцій з боку інших держав. Таким словом, так, абсолютно вірно. Ми всі це знаємо, що якраз Росія – це спонсор тероризму, це вже знає прекрасно весь світ, але добре, це ще що зробити правильно? Задокументувати.